Воду в громадських криницях хлорують у селі Мар'янопіль Новоукраїнського району. Їх тут 13. Для дезінфекції використовують спеціальні таблетки. Ми беремо таблетки. Називаються таблетки «Жавель Клейт», які дозволені Міністерством охорони здоров'я і санітарною службою України. Ці таблетки, вони не мають різкий запах хлору, вони зроблені на солі. Їх фахівчиня кидає у воду. Кількість необхідної речовини залежить від об'єму криниці. Я на цю криницю кидаю 15 таблеток. 15. Якщо вода прозора, вона там, оце таблетки я кинула, вони пошипіли, видали свій хлор, той, що активну речовину свою, і все. Таблетки, ні, вони не шкідливі. Навпаки, покращують мікробіологічну флору, якість води у тому випадку, що вона стає м'якша, жорсткість падає в неї. Крім того, Наталія обробляє дезінфікуючим розчином і саму криницю. Обов'язково кругом криниці. Тому що можуть води штучні попасти, щоб не попали в криницю. Після хлорування набирати воду не можна 6 годин, тож спеціалістка сповіщає про це жителів села. Таку процедуру у Мар'янопільській сільській раді проводять двічі на рік. Анна Гончаренко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.